На Рівненщині браконьєри все частіше підстрелюють людей. До того ж, не випадково, а цілком обдумано. Директор мисливського господарства Василь Курята отримав поранення у плече за звичайне зауваження. Ми приїхали до нього, представилися, сказали, що я є директор мисливського господарства, що він знаходиться на незаконному полюванні. На що він відреагував коротко, ясно. Приставив рушницю до плеча і мене попередив. Раз попередив, що стріляти буде, потім другий раз попередив. І на третій раз все-таки він вистрілив, тому що я зробив шаг до нього. Чоловік лікувався більше 3 місяців. Як наслідок, браконьєра визнали ні в чому невинним. Постраждалий подав апеляцію у Верховний суд України. Такі випадки вже становляться у нас то лі тенденції, що починають браконьєри стріляти по людях, вірніше по службах. Бо це був не єдиний випадок, де була примінена зброя. Це було в нас і по Рокітному, і було в нас по Дубровиці. До того ж, кажуть мисливствознавці, браконьєри стали більш досвідченими. На сьогоднішній день вони більш освічені, більш, скажімо так, забезпечені, упаковані, укомплектовані всіма засобами, там, зв'язку, там, нічними приборами. Тобто на сьогоднішній день затримати браконьєра стало набагато складніше. Полюють браконьєри зазвичай вночі, дичиною не перебирають. Якщо порушників спіймали на гарячому, то доказати їхню вину все одно непросто. Доходить мало не до бійок. Забрали ружі, все, що ж слухай мене уважно. Є реєстрація. Чому машину забетом, я поїхав пустелі. З тієї машини було видно людину, яка сиділа на пасажирському сидінні напереді з відкритим вікном. З карабіном, з прибором нічного бачення. Коли ми їх затримали, виходить, що ми їх дарма затримали, так як вони собі говорять, що ми їхали з охоти на качку. Ну, хоча хто мисливець, то зрозуміє, що з карабіном і нічним баченням, оптикою на качку ніхто не їздить. Мають браконьєри і потрібну зброю для полювання. Штраф до 100 гривень за її зберігання не лякає нікого. Максимум 51, максимум 85 гривень. Це що, є законом передбачене порушення за незаконне зберігання гладкоствольної зброї. З неї так можна вбити і людину, вбити можна навіть краще, ніж тої нарізної. А відповідальність передбачена ніякої. Ну, от подумайте, 200 одиниць зброї вилучено за 10 років. Це ж немала кількість. Можна зброїти роту. Найбільше браконьєрів у поліських районах області. Полюють вони частіше групами. Серед них є як місцеві селяни, так і цілком заможні люди. 50% випадаються такі прості люди з села, які там мають незаконну рушничку в себе в хліві і ходять, скажімо так, заради м'яса туди. І 50% таких, які полюють просто заради свого адреналіну, які мають дуже багато грошей. Мисливствознавці вкотре попереджують, окрім штрафу за вбиту дичину від 10 до 20 тисяч гривень, браконьєрам загрожує ще й адміністративна відповідальність.